Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії Ігор Буренко. Вітаю. Співробітника із спецпідрозділу КОРД зі стріляниною затримали грабіжників на джипі. Погоня розпочалася з центру міста і завершилася майже на виїзді з Одеси. Зловмисників затримали. Всі подробиці в сюжеті моєї колеги Мішель Арманд. Гонитва за грабіжниками призвела до масштабної дорожньо-транспортної пригоди та затору на вулиці Грушевського. Пошкоджено 3 автівки. На щастя, серед людей постраждалих немає. Перша сутичка між поліцейськими та зловмисниками на джипі Nissan Murano сталася близько 10-ї ранку на вулиці Великій Арнаутській поблизу будинку номер 103. Тут промчався джип і тут в маски шоу вибіжали. Ребята з КОРТа з пістолетами почали буквально на этом месте стрелять по машине. Резко джип скрылся, они забежали обратно в бус свой и сразу поехали дальше за ними. Під час спроби затримання кордівці відкрили вогонь. Постраждав автомобіль Сергія. Сам чоловік залишився неушкодженим. Тут, виходить, люди ходять здесь, виходить, по лінії, постійно, як я зараз собираюсь закрывать мастерскую, грузить оборудование, все выгружать. Выходил, заходил постоянно в машину. То есть я мог на линии буквально 2-3 секунды, и я был бы посередине. Погоня продовжилася. Через весь центр автомобіль пролетів до вулиці Грушевського. Саме там машину вдалося зупинити. Ми їхали в лівому ряду, і з правого ряду теж була машина. І от этот Nissan Murano вирішив між нами проскочити. І рикошетом його ударив по правої, лівої машини і в бордюр. Від притирання з двома автомобілями Kia і Peugeot праве колесо джипа вивернулося. Продовжити рух далі автомобіль не міг. І він вже зрозумів, що дальше не может ехать, и они сразу к обочине, вот. И открывается дверь, и люди сразу в масках начинают выбегать туда вниз. Вот и все. За ними КОРД подъехал, остановился, 10 человек выбежало, и начало здесь по поляне вот их искать. Покинувши машину, зловмисники пішки дісталися ось цієї будівлі. Саме тут їх і затримали співробітники поліції. Наразі слідча група оглядає автомобіль. На місце викликали службу кінологів. Через покинуту на мосту автівку на вулиці Грушевського утворився величезний затор. Мішель Арманд, Костянтин Длужневський, сьомий канал. В Одесита, який вчора опублікував відео із тестом на коронавірус, не виявили захворювання. Пацієнт вже повернувся додому. Про це повідомили у мерії. Чоловік у своєму інстаграмі близько півночі опублікував відео зсередини боксу інфекційної лікарні. Чиновники також спростували, що на відео був знятий саме тест на коронавірус. Додам, міська влада збирається звертатися до поліції та СБУ щодо опублікованого відео. Вот мой тест на коронавирус, уже создали их. Не стоит в нашем городе сеять панику. По всем таким случаям мы будем обращаться моментально в правоохранительные органы и службы безопасности Украины. Там что-то на меня нагнать хочет этот Павел, да, не знаю, депутат он, не депутат. Так чего вы не приедете, не проверите? К примеру, тесты, хоть люди, чтобы доктора что-то говорили, они просто молчали. Вже на сесії міської ради підтвердили, що вчора до Одеси таки завезли 50 швидких тестів. Наразі в інфекційній лікарні перебуває майже 20 людей, яких перевіряють на коронавірус. Деякі з них прийшли до інфекційної лікарні самостійно. Швидкі тести для призначені для медичних учреждень, тому що це тести по капельці крові. Значить, це потрібно... понимаете как, каждый пациент, который к нам поступает, он считается потенциально опасен. Поэтому персонал при каждом поступлении такого пациента одевается в защитную одежду, и тестирование он проводит тоже в защитной одежде.
Я нагадаю, в Одеській області досі не виявили жодного випадку захворювання на коронавірус, а от в Україні їх нарахували 14, два з них летальні. За вчорашній день до Центру громадського здоров'я звернулася 41 людина з підозрою на захворювання. Шість з них підтвердились у Чернівецькій області та один в Києві. Я нагадаю, першого пацієнта з коронавірусною інфекцією виявили в Чернівцях. Саме там зафіксували один з двох летальних випадків. Інший у Радомишлі, що на Житомирщині. На час карантину Мінохорони здоров'я ініціює програму підтримки літніх людей. Про це повідомив заступник міністра Віктор Ляшко сьогодні за підсумками засідання уряду. Для людей похилого віку зараз буде запрацюють окремі лінії доставки харчових продуктів. Ми працюємо з групою волонтерів, які будуть допомагати доставляти харчові продукти. Ми повинні зараз з вами всі сумлінно прийти, підійти до тих речей, які вживаються урядом, і забезпечити їх виконання. Оскільки без вашого сумлінного підходу до прописаних рішень нам не вдасться стримати поширення коронавірусної хвороби. Віктор Ляшко також попросив максимально обмежити усі контакти, залишатися вдома та якнайменше пересуватися громадським транспортом. Не відправляти додому студентів, які проживають у гуртожитках. Таку заяву до керівників навчальних закладів України зробив прем'єр-міністр сьогодні на засіданні уряду. Багато кому з цих студентів нема куди їхати. Це є студенти з окупованих територій. Зараз зупинено все між обласне, між міське сполучення. Тому керівників навчальних закладів настійливо прошу, рекомендую. І ми і буде доручення Міністерству освіти і науки провести роботу з керівниками освітніх закладів, не виселяти студентів з гуртожитків. Навпаки, сприяти тому, щоб вони залишались в гуртожитках, максимально самоізольовувались, допомогти їм забезпечити постачання продуктів і за потреби ліків. Нагадаю, всі навчальні заклади країни перейшли на дистанційну форму навчання, все через запровадження всеукраїнського карантину задля протидії поширенню COVID-19. Авіакомпанія SkyUp та уряд досягли домовленостей щодо створення моделі вивезення українців з-за кордону. Про це повідомив очільник МЗС сьогодні за підсумками засідання уряду. Авіакомпанія SkyUp відкриває продаж квитків на нерегулярні рейси, наголошую, нерегулярні рейси з таких міст. Париж, Аліканте, Берлін, Стокгольм, Відень, Варшава, Прага, Тбілісі, Лісабон, Мюнхен, Неаполь, Париж, Франкфурт, Прага, Таллін, Цюрих, Стамбул, Барселона, Лондон. Заходьте на сайт авіакомпанії SkyUp, дивіться на дати, на які плануються ці рейси, купуйте квитки за пільговими цінами, наголошую, за пільговими цінами, і повертайтеся в Україну. Усім привіт. Додам, президент України напередодні у своєму відеозверненні закликав українців, які мають терміново повернутися на батьківщину, реєструватися в системі ДРУГ. Це допоможе дипломатам та спростить формування списків громадян на повернення. Ті, кому не вдасться зареєструватися, мають звернутися до українського посольства чи консульства на території країни перебування. Моя колега-ведуча новин Олександра Дементьєва і досі не може повернутися з Ізраїлю додому в Одесу. Що їй пропонують та який вихід із ситуації наразі є? Спитаємо просто зараз. Олександра з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Саша, ти у прямому ефірі. Розкажи, які варіанти зараз в тебе є та що пропонують в МЗС? Привет, Игорь. Добрый вечер всем, кто нас смотрит. Сегодня мне позвонили опять с посольства Украины в Израиле. Они сказали, что Украина отправляет рейс, который будет завтра, 19 марта, от компании МАУ. И если наберется достаточное количество пассажиров, то, ну, собственно, рейс осуществится. И интересует ли меня, внести ли меня в список билет, стоимость билета от $500.
Ну, вот такой вот вариант они предложили. Я сказала, что ну, таких денег у меня нет. Они сказали, тогда ну ждите. Больше мы вам ничем помочь не можем. Я смотрю, мониторю, и пока знаю, что завтра МАУ выполняет 3 вроде бы рейса в Амстердам, Брюссель и Дубай. Тель-Авива в них нет. Я так понимаю, что, наверное, количество желающих за $500 улететь в Украину, наверное, не набралось. Жду пока каких-то других новостей, но за $500 это, конечно, варварски, мне кажется. Ну, так, згоден з тобою, ціни занадто непільгові. Дякую за інформацію, Сашо. Сподіваємося побачити все ж таки тебе за 2 тижні у цій студії та віримо в це. Приблизно половина міських автобусів не вийшли сьогодні вранці на маршрути, а міжміське та міжобласне сполучення взагалі зупинилось. Причина – обмеження в роботі транспорту через карантин. Як повідомили в мерії, близько 40% водіїв просто не змогли доїхати на роботу, бо живуть поза містом. Водночас деякі маршрутники просто відмовилися виходити на рейси, адже бояться штрафів та, можливо, зараз. Деталі в нашому наступному сюжеті. А водителі не витягують навіть собі на зарплату. До заправки там теж не стоїть вопрос. І третя причина – це боязнь. Боязнь водителі, в першу чергу, це заразитися. І друге – це отримати штраф від поліції. Всі міські трамваї та тролейбуси на маршрути вийшли. За допустимою кількістю пасажирів стежать патрульні поліцейські та самі кондуктори. Але не все спокійно. Ніхто не буде їхати, ніхто не буде їхати. Ні, ну мені треба їхати, що я буду стояти, здесь на маршрут, ніхто тролейбус не вийде, точно. Сьогодні сталася сутичка з пасажиркою, яка намагалася потрапити у салон тролейбуса. Нагадаю, згідно з новими вимогами, у маршрутках може їхати не більше, ніж 10 людей, у тролейбусах і трамваях – не більше 20. Та ні водії, ні пасажири виявилися не готовими до таких різких змін. Ну що я скажу по ситуації на 18 марта? Що робиться на маршрутах? Виїхало мало машин, точно скажу, по всім маршрутам. 232 маршрут взагалі виїхало, 10 машин, говорять. Вроді би, як з утра спокійно було, їхали в звичайному режимі. Люди, правда, мало хто заходив в масках, було там 20-30% максимум. Подекуди в об'єкти наших камер потрапляють і переповнені трамваї. По обіді взагалі припинили курсувати маршрутні таксі, електрички та потяги міжміського та міжобласного сполучення. Поодинокі пасажири на автостанції «Привоз», обурені такими обмеженнями. Ну, це так неправильно. Ну, треба все-таки хоча б одну десь пустити, не обов'язково сюди. Ну, десь пустити, щоб було все приїхав, бо не це збереться, нема чим додому добратися, до родичів нема в Одесі. І як його потім? А в больницю треба з'їздити. А от хто скасованим рейсом радий, то це таксисти. Поблизу автостанції їх десятки. Нам кажуть, ціни не збільшували та про безпеку подбали. Надівають маски. Дивіться, ще одна навіть є, дивіться. У мене все тут водно. Запускання, що, дивіться, от ще є масочка. Все, як полагається. Ми ж людей возимо, правильно? Скажіть, будь ласка, а спеціально тут стоїте, бо автостанція не працює? Ні. А тарифи завищуєте трошки? Тарифи? Так. Да. Я не знаю, як тарифи. Трошки вищі, ніж зазвичай? Зазвичай? Я не знаю. Тарифи як тарифи. Попередньо в уряді зазначають, обмеження руху транспорту, як і сам карантин, триватимуть до 3 квітня. Але залежно від ситуації з захворюваністю, ця дата може варіюватись. Івана Герасимчук, Ксенія Ситинська, Олексій Філіпов, Валентин Мірза, 7 канал. Єдиний тубдиспансер на всю область створять в Одесі. Міський медзаклад приєднається до інфекційної лікарні. Таке рішення ухвалили на сесії Одеської міськради. Чиновники кажуть, зробили це, щоб не зачиняти тубдиспансер. З 1 квітня вузькопрофільні медичні заклади отримуватимуть гроші від Національної служби здоров'я. Проте НСЗУ відмовилися від контактування з міським тубдиспансером через його невідповідність вимогам.
Водночас переводити хворих на туберкульоз до інфекційної лікарні наразі не планується. Мы никакое ноу-хау не делаем. Они как лечились там, так они и будут лечиться. Просто мы рассмотрим, может быть, возможность разворачивания коек в инфекционной больнице, там, если будет необходимость, если мы увидим, что тот тут диспансер не справляется. Хотя нареканий нет. Координаційний центр з економічного порятунку і протидії фінансово-економічній кризі утворять в Україні. Сьогодні до кінця дня маємо, скажімо, випрацювати і зробити вже, ну, прийняти відповідні рішення, от затвердити склад такого органу. Фактично це буде громадський або бізнесовий орган, який буде мати доволі, ну, широкі повноваження в частині формування порад щодо подальшої політики і дій. Також уряд проводить переговори з місією МВФ щодо виділення грошової допомоги. Вчора відбулась зустріч з послами країн Великої Сімки. Вчора і кожного дня відбуваються перемовини з МВФ в селекторному режимі. Ми просуваємося вперед щодо фінансової підтримки від цієї міжнародної організації. Є відповідні розпорядження міністру фінансів. Сподіваємось найближчим часом на позитивний результат. Зазначу, аналітики стверджують, що через поширення коронавірусної інфекції COVID-19 цього року відбудеться спад світової економіки. На їхню думку, це може призвести до глобальної економічної кризи. Пробне ЗНО перенесли. Пробне тестування з української мови та літератури перенесли на 4 квітня. Інші предмети – на 11 квітня. Про це повідомив директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов. Зміни у графіку зумовлені введенням карантину. Також відомо, що терміни проведення ЗНО не змінились. Стартують вони 21 травня з тестування з математики, а завершиться 15 червня. Тестуванням з хімії. ЗНО з української мови та літератури відбудеться 26 травня, а з фізики – 28 травня. З іспанської, німецької та французької мов – 1 червня, з англійської мови – 2 червня, з історії України – 4 червня, з біології – 9 червня, з географії – 11 червня. Дешевше не буде. Чиновники пояснили, чому медичні маски такі дорогі. За їхніми словами, ціну встановлюють самі постачальники товару. У комунальних аптеках ціна за маску становить 24 гривні 50 копійок. Адреси аптек, які підпорядковуються місту, можна знайти на сайті Одеської міськради. На рынке сегодня, если кто-то найдет, пожалуйста, обращайтесь в наше коммунальное предприятие Дисфарм, если найдете дешевле, мы их сразу без наценки поставим. Дієвий захист чи уявна безпека? Через пандемію коронавірусу люди спішно скуповують медичні маски. У більшості одеських аптек вони вже закінчилися. Нові ж партії будуть дорожчими, на попит реагують виробники та підвищують ціни. Але чи дійсно носіння маски – це запорука уникнення хвороби? Відповідь шукайте у наступному сюжеті. Звичайна медична маска, на жаль, не врятує вас від захворювання. Проте Всесвітня організація охорони здоров'я все ж рекомендує її носити. Головне – знати декілька правил. Якщо узагальнити, то маски допоможуть захистити оточення, якщо ви самі хворі. А ось захистити себе допоможуть ось такі респіраторні маски. Нині коштують захмарних цін, та знайти в Україні їх вкрай важко. Але якщо ви утримаєтеся від відвідування людних місць та постійно будете дезінфікувати та захищати руки, це буде значно краще, ніж носити звичайну маску. Щодо захисту рук, медики радять взагалі постійно носити рукавички та мінімізувати торкання будь-яких поверхонь. Тримайте спиртовий санітайзер, завжди поруч та регулярно мийте руки. До речі, руки геть від обличчя. І ще одне – телефон теж треба дезінфікувати.
Ви ж знаєте, що на мобільному може бути більше мікробів, ніж під обідком унітазу. Про реальну користь масок під час пандемії досі тривають суперечки. Тим не менш, в Україні справжній ажіотаж. Навіть звичайна маска в аптеках – рідкість, тож можна зробити її самостійно. Маску можна доповнити окулярами, адже сльозова очей також може пропускати вірус. Поки це вся інформація, зустрінемося у прямому ефірі вже за 2 години.